Вітаю, друзі, наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Це вулиця Академіка Туполєва. Тут сталося ДТП за участю 3 автівок. Щодо розвитку цієї пригоди, то автомобіль Nissan. Ось підійду ближче, щоб вам показати. Автомобіль Nissan та Volkswagen стояли на світлофорі, чекали своє зелене світло. В якийсь момент на великій швидкості ось в задню частину Volkswagen врізається автомобіль Шкода, як ви бачите, таксі. Як пояснили інші учасники пригоди, таксист був неадекватний, від нього мало що тхнуло алкоголем, то ще кажуть, можливо, якісь навіть і наркотики, отак припускають учасники пригоди, тому що взагалі неадекватна поведінка. Щодо травмованих, то Volkswagen уїхала жінка при Надії, її шпиталізували до лікарні, вона забила спину. Більше попередньо постраждалих немає. В швидкі зараз надають допомогу самому таксисту, але кажуть, що він начебто зовні не травмувався, але зараз трохи неадекватно себе поводить. Що цікаво в цій ситуації, що пояснили нам поліцейські, що водій Шкода буквально 20 чи то 30 хвилин тому втрапив також ще одну пригоду. Ось навіть пояснили нам учасники пригоди, що у цієї вмятини, тріщини на лобовому склі не було. Але кажуть, там начебто він не був винуватий, в дворі якась була аварія, але він все ж таки втік. Ось бачимо, власне, Єгор, підійди, будь ласка, до швидкої. Ось це, друзі, в нас водій Шкода. Як ви себе почуваєте? Як ви себе почуваєте? Хірово. Хірово? Ти маєш право знімати? Так, звичайно. Да? Закон України мені дозволяє. Да. А ви маєте право вживати за кермом? Бо кажуть, начебто ви випивши. Ви пили чи ні? Я не помню взагалі, як я тут опинився. А ось бачите, що водій не пам'ятає. А чому не пам'ятаєте? Тому що зловживали алкоголем чи наркотиками, чи травмувалися? Ні, просто я не знаю, що случилось. Просто-напросто. Мені щось... Що? Ви їхали і що трапилось? Не пам'ятаєте зовсім? Ні, я сидів, пив кофе, а далі я не пам'ятаю просто нічого. А ви, можливо, маєте якісь хвороби? При чому тут хвороби? Ну то як ви сиділи? Ви припаркованими пили каву чи по дорозі їхали? Машина стояла взагалі з другої сторони, а я стояв, пив кофе біля цирку. А тут я не пам'ятаю, як я опинився, я не знаю взагалі, просто на. То чекайте, ви останні, що пам'ятаєте, як були на проспекті Перемоги, ми зараз на Академіка Туполєва, ви знаєте, де це? Я просто пам'ятаю, що я був на Перемоги, і ми пили кофе. Далі я нічого не пам'ятаю. А у вас таке раніше було провали з пам'яттю? Ні. Не було? Але ви ж працюєте в таксі, ви якось маєте слідкувати за своїм здоров'ям? Чи ви все ж таки щось вживали заборонене? Здоров'я. Чи ви вживаєте наркотики і такий вас провали з пам'яттю? Чи що відбулося? Наркотики. Ну то я вас запитую, я ж не звинувачу, я вас питаю. Які наркотики? Я ж вам кажу, що я просто вийшов попити кофе і далі не пам'ятаю нічого. Попив кофе і все. І це вже не я перший говорю, що біля цирку хлопці п'ють кофе, і далі нічого не буде. То там якась чорна дира чи як? Розкажіть. Причому тут чорна дира? Ну, блядь, ну не вийдьоб, цікаві, забери. То між таксистами так, так? Ось бачимо, є таке повір'я, друзі, між таксистами, що біля цирку, коли п'єте каву, то потім можете взагалі опинитись зовсім в якомусь незрозумілому місці. Це знову ж таки за версією водія ось цієї автівки Uber.
Хто приєднався, я нагадаю, що ми зараз знаходимося на академіка Туполєва. Тут сталося ДТП за участю трьох транспортних засобів. Це Нісан, Фольксваген та Шкода Убер. Щодо розвитку цієї пригоди, попередньо Нісан та Фольксваген стояли на світлофорі. В якийсь момент, ну, чекали на своє червоне, на зелене, перепрошую, світло. В цей момент на повному ходу в них врізався ось цей автомобіль Шкода. Водій його нічого не пам'ятає, каже, що останнє, що пам'ятає, що стояв біля цирку і потім чомусь опинився тут. Ще й нам розповів якусь байку, що у нас чебто таке повір'я між таксистами, що всі, хто п'є каву біля на проспекті, перепрошую, Перемоги, то той потім потрапляє в якісь дивні ситуації. Саме гірше, що у цій пригоді є травмовані, це пасажирка Фольксвагену, її шпиталізували до лікарні забоєм спини, жінка при надії, будемо сподіватися, що все із нею, із дитиною буде гаразд. Залишаємося на місці, чекаємо слідчу оперативну групу, тому що і в учасників пригоди, в нас, зокрема, і в поліцейських є підозри, що водій або в наркотичному, або на алкогольному сп'янінні. Більш детальніше про цю подію, як я вже казала, що ми дочекаємося драгера, дочекаємося якихось висновків. Більш детальніше ви зможете побачити у публікаціях нашої інстаграм-сторіночки, а також о 19-й на телеканалі ЧП-Інфо. Будьте обережними. Так,